Дверей поки нема. Тут вікно, тут будуть двері, тут вікно. Вікно відкривається. Тут буде котельня. Тут ванна, там кухня. Тут вікно. Тут вікно. Тут вікно. Тут вікно. І тут вікно. І там вихід. Питаєте, до чого тут криша? Але одним ранком, коли я прийшов в будинок, посеред великої кімнати знайшов калюжу, і виною була йому ось ця дірочка. Ну і звичайно, після цього прийшлося лізти на кришу і міняти не одну шиферину, а виявилося кілька.
спальнею і кухнею зробили фальстінку, щоб зі сторони кухні була кладовка. Скрили стіни лаком, виглядає дуже класно. Нарешті закінчив з кришею, все, що треба, обробив мастікою. Кирпичі, які на димарі, доклав пізніше.